Ціна упаковки у вартості товару може стати вищою 16 червня. 15 нардепів України подали до парламенту законопроект про податок на тару. Тепер виробники товарів сплачуватимуть за упаковку товару, що вплине на його собівартість. Так, 63 копійки за кілограм підуть на найдешевше скляне пакування. Найбільше втрати потягне за собою пластмасове та комбіноване. Заплановані депутатами зміни до податкового кодексу базуються на ідеї окремої утилізації та повторного використання матеріалів. Гроші підуть у загальні фонди міських бюджетів для створення додаткових. Потужностей з переробки сміття. Однак громадськість упевнена, законопроект не стане дієвим, адже на поточний момент сміття в Україні взагалі не підлягає сортуванню. От збору сортування до переробки, ось цей ось він у нас якось в вакуумі. Зараз Дніпрому Комунтранс вважає, що йому не вигідно займатися сортування. Якщо ми этот ось ось начальний етап. не организуем, не заставим, сортировать, отдельно перевозить к переработчикам, то любые благие намерения таковыми и останутся.